Доброго ранку, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 6 дітей. З них – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 100 грам, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявили одного водія, що керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 87 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 42 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні з 10 до 18 призупинять водопостачання у мікрорайоні Гречани, що у обласному центрі. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання не буде у абонентів Жмеринського відділення «Укрзалізниці» у зв'язку з ремонтними роботами. Американський пікнік відбудеться у парку «Молодіжний», що у Хмельницькому. Мета заходу – познайомити хмельничан з культурою США. Про це розповів керівник проекту «Американський пікнік» Андрій Щербицький. За його словами, триватиме захід 20 та 21 червня. Упродовж дня тут гратимуть в американські ігри та куштуватимуть традиційну кухню. Розпочинається пікнік о 17 та триватиме до 23. Також у програмі показ фільмів «Просто небо». Громадська організація «Хмельницький стрільовий клуб «Атлантида» 20 та 21 червня в парку «Молодіжній» у місті Хмельницькому організовує захід, який має назву «Американський пікнік». «Атлантида» приймала участь у громадських ініціативах від Хмельницької міської ради, і саме проект «Американський пікнік» став одним з переможців. Чому саме «Американський пікнік»? Ну, наша громадська організація рахує, що не останню роль в формуванні того, що ми маємо в нашому місті сьогодні, саме повпливали американці. Безпосередньо Алан Х'янг, який є добровольцем Корпусу миру, захід, на якому будуть відбуватися концерт американської гурту «Сіско з Рекордс Карт», це захід, на якому будуть розваги, ігри, всі, які були придумані, вигадані в Америці. Також будуть спікінг-клуби англійською мовою, також буде фудкорт, який готуватиме виключно американську їжу. І ще в нас буде показ фільмів «Просто небо», саме американських фільмів з 10 до 11 вечора. Виставка фотографій Ірини та Андрія Роїк відбудеться у Хмельницькій музеї-студії фотомистецтв. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, на експозиції представлять спільні роботи митців, присвячені мистецтву балету та красі людського тіла. Спільне у циклі світлин – легкість танцю. Відкриття виставки відбудеться завтра о 16:00 у музеї-студії фотомистецтва. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше у наступних, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!